розпочати, я хотів би із існування такого етносу, як русини. Я думаю, в принципі, частина із присутніх у залі точно чула про проблему ідентифікації мешканців частини території Заходу України, які належали свого часу до Австрійської імперії, і які ще у 1859 році називали себе русинами і стверджували, що їхня мовна норма відрізняється від мовної норми мешканців лівобережної України і навіть переходили до таких активних обговорювань, досить радикальних способів зміни своєї мови, як перехід на латинську абетку. Ось, і через це у нас досі зберігається такий собі розподіл, така собі віра, начебто є дві мовні норми, є два мовних наративи, не надто залежні одне від одного, а саме мовна норма Західної України і от мовна норма Сходу. І існує міф, начебто російську музику, російську попсу, зокрема, найбільше слухають мешканці України, яка належить до лівобережжя. Мені стало цікаво, і я таким чином занурився у так звані глибини українського інтернету, у YouTube-тренди, які відстежують не лише преференції конкретного користувача, а і дають рекомендації відео залежно від вашої геолокації. Так, хто не знає, YouTube і, в принципі, Google AdSense дуже міцно прив'язаний до вашої геолокації, від цього залежить мова, якою вам буде видаватися реклама, від цього залежить, який саме контент ви будете бачити, ну, зокрема, усі ці інтегровані реклами типу доставок, на кшталт таксі, ецетера, з'являються саме у такий спосіб. І що ви думаєте, YouTube, незалежно від того, який саме VPN я обирав, незалежно від того, яке саме місто України я обирав, успішно подавав мені Моргенштернів, успішно подавав мені Noise MC та решту виконавців, про існування яких, можливо, ми і не хотіли би знати, але так чи інакше знати доводилося. Тому ідея того, що от русинам видається одна українська YouTube-на інтеграція, а мешканцям лівобережжя інша, не перейшла перевірку, не витримала жодної критики. І тому усе, про що я сьогодні казатиму, стосуватиметься обох, так би мовити, культурних частин ідентичності України, хоча їх насправді значно більше. Перш за все, ми сьогодні живемо у світі, який, по суті, керований Нетфліксом. Хочемо ми це знати чи ні? Хочемо ми себе усвідомлювати, рефлексувати як частину культури Нетфліксу чи ні? Від цього нікуди не подітися. У ще 2018 році, ще до ковіду, було проведено дослідження Маріан Пітерсон, американська, здається, журналістка і культур-тренерка, вирішила спитати свою цільову аудиторію, яка складалася з осіб від 18 до 35 років, з якою епохою вони себе найбільше асоціюють. Тобто, які саме культурні коди, незалежно від часу, вони хотіли би бачити у фільмах, в іграх, у серіалах, загалом у культурному продукті. І Маріан була досить здивована, адже результати вийшли з подвійною статистикою. Найбільше голосів набрала, по-перше, епоха 2010+, а по-друге, 1980. І їхні результати вийшли приблизно ніс у носа на одного, як то кажуть. І проаналізувавши результати цього дослідження, вона зрозуміла, що найімовірніше сучасні молоді люди, називаємо їх так, а вони б бачити не лише минуле, яке вони особисто застали, але і минуле своїх батьків, минуле, коли вони лише народилися, а їхні батьки перебували у їхньому ж віці. І, відповідно, вони мають подвійну ностальгію. Ностальгію до речей, до подій, які вони переживали особисто, і ностальгію до речей та подій, про які їм розповідали. Питання того, наскільки друга ностальгія є нав'язаною, а наскільки справжньою, досі не
має консенсус серед психологів, серед соціологів, адже з одного боку дійсно неможливо відчувати жаль і тугу за явищем, якого ми особисто не застали. З іншого боку, абсолютно успішно культурний продукт нам нав'язує жагу за, точніше, тугу за українським 20-му прем'єром, та за нашим стрільним відродженням, за українським ренесансом. Ось, і попри те, що зараз не зберіглося майже жодних свідків тих подій, цей період в історії України зараз чи не популярніший за наші 90-ті. Ось, і тому, зважаючи на тенденцію зацікавленості подвійним народженням, подвійною ностальгією за періодом 1970-х, абсолютно safe to acknowledge, що у нас, у країни, яка так само, як і майже вся Східна Європа, наразі сприймає продукт, сприймає масовий продукт 20-го століття Fox, Warner Brothers та інших корпорацій, які ці тренди вловили значно раніше і, по суті, тренди частково задали, у нас це явище починає копіюватися і починає продукуватися на місцевих рівнях. І якщо для американської культури ностальгія за 80-ми – це Dungeons and Dragons, це перші відеоігри, ці 8-біт, 16-біт приставки, та оцей ретро-бойова та електромузика, яка оформилася лише у першу хвилю, якщо це відмирання рок-стилістики, рок-естетики і, по суті, вже переосмислення панк-року як застарілого явища протесту, то для нас 80-ті – це Радянський Союз. Це досі відсутність самостійницької української культури. І це ця так звана перебудова, яку багато хто у свідомому віці цієї цільової аудиторії 18-35, а ми більше говоримо, напевно, навіть про 18-30. Багато хто не застав, бо, приміром, мені наразі 26 років, я 95-го року народження, і очікувано, і я такого явища, як Радянський Союз, не застав наживо взагалі. І коли йдеться просмівати лише підхід назовні, а не те, що за цим підходом ховається, то ми бачимо, що із нього могли би з'явитися загалом три явища, якщо йдеться про українську культуру. Перш за все, могли з'явитися продовження українських фільмів, які вийшли в 1980-х. Цього, забігаючи наперед, не сталося. На жаль, жодного ремейку Параджанова чи інших режисерів, які працювали в той час, так не з'явилося. А могли би з'явитися музичні гурти, які наслідують стилістику радянської музики, української радянської музики 80-х, проте враховуючи, що радянська музика 80-х, в принципі, все, що 60+, здебільшого була або обробкою народних пісень, або стилістично запозиченою, скажімо так, у західних гуртів, то це шлях у нікуди і так само нічого цікавого на цьому поки що так не сталося. І третій спосіб – це просто скопіювати російський наратив туги за 90-ми і 80-ми і не уявити, не утворити нічого автентичного. Що, в принципі, у нас і сталося. Чому ми сьогодні говоримо про Меладзе і чому я висів, в принципі, назву сьогоднішньої нашої події, сьогоднішньої нашої зустрічі? Справа у тім, що Валерій Меладзе не є особною, одноособною постаттю і не є якимось феноменом російської музики, хоча він сам по собі навіть не росіянин. А який би, як Боб Ділан, наприклад, та виділявся у якийсь окремий наратив. Ні, він є представником успішних продюсерів та музикантів, які на початку нульових, наприкінці 90-х, на початку нульових років прийшли у музику і стали певною мірою популярними на території усього пострадянського Союзу, так, і, зокрема, на території України. Також ми пам'ятаємо ці блокноти із гуртами, які протестував Меладзе, пам'ятаємо щоденники, різні верчини, скліпи по телебаченню, ецетера. І якщо враховувати те, що відбувалося саме у період його, так би мовити, розквіту,
то окей, тут жодних питань, це просто був масовий культурний продукт, який вивів з усіх можливих джерел, і на той момент Україна не перебувала у стані війни із Російською Федерацією. Тому особливих питань до того, чому Меладзе чи інші виконавці цього калібру лунали із майже кожної маршрутки, не виникало. Але, звісно, зараз диспозиції змінилися, зараз у нас восьмий рік триває війна, і російський культурний продукт перестав бути просто популярним наративом, перестав бути просто контентом, який ми споживаємо через те, що ця країна має більші від нас фінансові ресурси та можливості, а почав нести у собі загрозу певних інкорпорованих фейків. Фейків, я би навіть сказав, другого рівня, так, коли ви сприймаєте неправдиву інформацію і навіть не маніпуляції, але через сам продукт, але особа, яка цей продукт вам представляє, має певні конотації, як, наприклад, сам Евхен Лір із партії «Єдина Росія». Я думаю, сьогодні багато спікерів про це говорить ще детальніше, тому тут не зупинятимуся на поясненні рівні глибинності фейків. І якщо ми накладемо дослідження пані Марія на нашу з вами реальність, то ми зрозуміємо, що ті дівчатка і хлопці, незалежно від статі, 14, 15, 17, 18 років, які зробили на Атлас Вікенді цьогоріч повний аншлаг Меладзе, які, як нам відомо, придбали більше квитків на виступ Валерія Меладзе, аніж зібрали Bring Me the Horizon, коли останні приїздили в Україну. Та, я думаю, багато інших іноземних гуртів також залишилися за спиною цього виконавця. Ці люди стали, по суті, я б не сказав, жертвами, тому що це досить сильне слово, але стали учасниками ось цього наративу, цього дискурсу, ностальгії за речами, які ми не надто сильно застали і які у нас асоціюються із часом, коли усе було гаразд, і коли ми були менше, і коли, як то кажуть, трава була трошки зеленішого відтінку. З точки зору психології, з точки зору навіть культурознавства, захоплення вже не актуальною музикою сприймається у три ступені. Перший ступень – це, звісно ж, сміхова культура. Люди, які починають слухати виконавців неактуальних вже років так за 20, сприймають це як музику своїх батьків, вмикають її виключно для того, щоб посміятися, для того, щоб виразити причетність до наративу абсолютно застарілого, але при цьому в чомусь кумедному. Це виражається здебільшого через мене, через телеграм-канали, які створюють відповідні, скажімо так, похідні. Ось, і ми самі не помічаємо, як нам перетворюється на щось серйозне. От, зокрема, так само сталося і з українською пісню 90-х років «Піду втоплюсь у річці глибокій», яку почали форсити як мем, а пізніше вона здобула популярності вже як самостійний музичний твір. Так само, до речі, пощастило деяким пісням гурту «Мертвий півень». Тому нас це наратив також зачепив. Ось, а другий ступінь – це сприйняття музики у своєму плейлисті як чогось цілком собі природнього. Тобто, ось у нас ідуть треки, які ми слухаємо просто через свою естетику, через свій набір вподобань, а потім перемикається щось трошки крінжове, але вже настільки заслухане, що через вікно овертона воно сприймається загалом як цілком собі ок, прийнятний продукт, прийнятний трек. Ну і третій рівень – це проходження усіх цих ступенів прийняття через відвідування концерту. Коли ми так само спочатку думаємо, ну, в принципі, здається, ось ця людина виступала, коли моїм батькам було так само, як мені, чому б мені не сходити на її концерт? А враховуючи, що самостійної української культури, причому українсько-центричної культури, тут я хотів би наголосити, у нас у 90-х і нульових на такому популярному рівні бракувало, то, звісно ж, ця культура належатиме саме до росіян. І саме тому це будуть різні улєпси, різні Меладзе і інші віагри, кого там слухали ще.
Ось, і познайомившись цим примітивним, але працюючим ланцюжком, купа українських слухачів несуть гроші у касу таких виконавців. Звісно, відсутність державної стратегії протидії особам, які, можливо, напряму в Криму і не виступали, але при цьому підтримували пропаганду Російської Федерації, брали участь у рекламі російських виборів і займалися іншими, пов'язаними із російською державою речами, не надто допомагає нам пояснити потенційній аудиторії, чому відвідувати концерти – це не те саме, що слухати музику, і чому будь-яка фінансова взаємодія із представником окупанта – це, ну, по суті, гроші, які ми несемо у бюджет цієї країни, і це майбутні набої, майбутнє пальне для їхніх танків, etc. Але, повертаючись до теорії Нетфліксу і до цього ностальгічного тренду за 80-ми, цікаво відмітити, що в Америці цей попит змістився на продукування власного продукту. Тобто зараз існує чимало ігор, які наслідують естетику 8-битних переставочних ігор, і попри те, що зараз існують можливості для там трасування променів, для VR-занурення у гру, ми можемо створити 6K розширення для своєї гри у звичайному Unreal Engine, і загалом людина, маючи просто ноутбук, зараз здатна зібрати значно візуально привабливіший продукт самотужки, аніж величезні корпорації на початку 90-х, ну, чисто через розвиток технологій. Саме естетика так званих бітових ігор досі чіпляє і продукує нові паростки. Так само стосується музики, вже згаданий жанр ретро-вейву, порівняно із 10-ми у 20-х роках, ну, принаймні у тих двох 20-х роках, які у нас зараз є, вибухнув значно потужніше. Ось, якщо не забуду, залишу посилання у себе на сторінці на дослідження стосовно ринку ретро-вейву в Америці. Ось, і було б очікувано побачити, що у нас так само культура не лише споживає, але і рефлексує. Зокрема, в українському андеграунді відбувалося у 90-х такі цікаві явища, як зростання даркфолку, гурти, може, хтось чув, «Бежа хмар», «Цукор біла смерть», сонні твори Світлани Няньо, гуртне країна і інші такі культові, вже можна сказати, у певних середовищах продукти. Ну і, звісно, зростання українського року, зростання нової школи українського гіп-хопу, etc. Проте, знову ж таки, проаналізувавши ринок, принаймні з моєї позиції, видається, що рефлексія нас оминула. Ми так само, замість відтворювати наратив у сучасних умовах, замість вписувати актуальні культурні коди у формат, який можна було сприймати ретроспективним, ми просто копіюємо наративи від росіян, у яких це, звісно ж, естетика гопників. І я зараз кажу не з якимось, не з якоюсь зневагою, а це саме те, що репрезентує російську культуру 90-х у англомовному інтернеті. Якщо ви загуглите на тому ж DeviantArt'і чи на Pinterest'і Russia Aesthetic чи USSR Aesthetic 90-ті, ви побачите саме гопників у спортивних костюмах, і чомусь англомовним художникам подобається їх малювати. Ось це естетика криміналу, це естетика такого собі усе-дозволеного світу, де працюють поняття. І, звісно ж, я думаю, ми усі пам'ятаємо зростання попиту на так звану ауе-культуру, та, тобто естетика, романтизація тюремних, я не знаю, що це можна назвати норм, тюремних нормативів, так, це буде трошки правильніше. І так само до нас ця хвиля прийшла із російськомовного інтернету, так само я дуже добре пам'ятаю 16-17 роки, коли усе це вибухнуло, я, зокрема, проходив практику у школі, і для мене було, скажімо так, трошки дивно і неочікувано почути від дев'ятикласників, від восьмикласників слова, які значення яких вони остаточно не розуміють, і контекст яких, я сподіваюся, вони ніколи не дізнаються.
Ось, і звісно ж, ця тюремна культура була інкорпорована у наш простір настільки, що народні депутати України цілком собі дозволяють зараз вживати слово зашквар. І, ну, зокрема, Арестович, але складно сказати, які слова собі не дозволяє вживати Арестович. Але тим не менш, я думаю, багато хто з вас бачив навіть у серйозних медіамайданчиках вже так слово зашкваритись, діє слово зашкваритись на позначення репутаційних втрат, на позначення дії, яка несе за собою певні наслідки неприємні для людини, яка дію вчинила. Ось це абсолютно арготермін, абсолютно однозначно арготермін, попри те, що я намагався через корпус української мови грав довести, що він усе ж таки походить із української мови, що шкварки – це все ж таки значно старше поняття, саме із приставкою «за», з префіксом «даруйте», а «за». Дієслово «шкваритись» використовується виключно у конотаціях із тюрмою, із бацеганою. От, і це слово є дійсно калькованим із російської мови. Тим не менш, воно у нас зараз настільки глибоко інкорпороване, що позбутися його наші медіа, здається, вже не ладні. Ну і теж стосується ще низки термінів та низки жаргонізмів, які вже не усвідомлюються нашою культурою, як виключно наратив тих, хто відбував термін у певних закладах. Ось. І як ми пам'ятаємо, ця хвиля так званих АУЄ вже завершилася. Тобто стрімери популярні серед підлітків, дехто з них вже буквально помер. Як, до речі, здається, коли не помиляюся, один з популярних стрімерів з Одеси. Ось інші просто вийшли на маргінес і не сприймаються як лідери думок, попри страшенну популярність ще 5 років тому. Ось, і ця культура завершилася і не дала жодних рефлексій, просто тому що, ну, що тут можна рефлексувати. Звісно, у нас зараз тюремне ув'язнення асоціюється із іншим. Тут зовнішній наратив Росії змінився на наш внутрішній український наратив через те, що почалися ув'язнення активістів, які викликають у спільноти дуже бурхливу реакцію. Причому ні, я навіть себе сам виправдав. Ув'язнення не лише активістів, а ув'язнення іноді просто людей, які не пов'язані з інкримінованими ними злочинами, як сталося із справою Антоненка, рікмастера, який взагалі не має жодного стосунку до інкримінованого йому дії, до людини, яку він начебто, на яку він начебто вчинив замах. Ось, і тому наш запит на справедливість зніс тематику арвокультури Російської Федерації, і зараз це вже абсолютно український внутрішній наратив, який неможливо пов'язати з будь-якою іншою країною, просто тому що усе це відбувається з нами, усе це відбувається тут і зараз. Якщо повертатися до теми музичного захоплення і до теми ретроспективи, до теми ностальгії, то знову ж таки, ми досі не готові змінити захоплення умовним Єгором Лєтовим. У мене перед очима є буквальний приклад сусіда, який дуже гучно слухає гражданську оборону, бо про те, що сусід мене старший, може, років на 10, і навряд чи він застав саме те, що є актуальною для слухачів гражданської оборони. Ось, а якщо ми не готові замінити наративи успадковані від імперії на власні, то залишається тільки чекати, поки станеться подія достатньо гучна, подія достатньо впливова, чи низка подій достатньо впливових, для того, щоб цей наратив просто віджив своє і втратив силу творчості. Адже ці ностальгічні мотиви, вони не продукують анічого нового. Якщо ми проаналізуємо, наприклад, знову ж таки, ринок прихильників, музичний ринок прихильників і послідовників Меладзе, то це будуть звичайні або бойз-бенди, або гірлз-бенди, які співають російською, співають ні про що, і не є носіями якоїсь аж настільки впливової ідентичності, щоб породити за собою окремий культ. Тому це такі відмерлі імперії, як писав Станіслав Лем, до речі, виконується цьогоріч 100 років, це відмерлі імперії, достатньо могутні для того, щоб їхнє згасле світло від вогнем ще зачепило
певні погляди, але не спроможні родити подальший культурний продукт. Ось, а якщо ми говоримо про протидію, то звісно ж тут усе залежить від того, яку позицію ми з вами обіймаємо. Чи ми говоримо з позиції української держави, чи ми говоримо з позиції людей, які самі створюють культурний продукт. Якщо йдеться про осіб, про таких людей, як ми, та відеоблогерів, про письменників, про музикантів, про режисерів, то, звісно ж, найдієвішим способом боротьби, протистояння цьому мейнстріму, потягнутому з Росії, є актуалізація власних кодів, які можуть зачепити ностальгію. З особистого прикладу у нас є канал, який називається «Твоя підпільна Катеринка». Це музичні стріми, де ми з Остапом Українцем та Катериною Дудкою, і ні, Катеринка не тому, що Катерина Дудка, тому що Катеринка – це те, що ми знаємо також під назвою «Шарман». Тобто самогранний інструмент, який відтворює треки до того, як це стало мейнстрімом. Ось, і ми на каналі «Твоя підпільна Катеринка» час від часу знайомимо слухачів із творчістю Івасюка, із творчістю Леонтовича, із творчістю гуртів, які записували обробки народних пісень у 80-х, зокрема, дуже сильно у нас увага прикута до 90-х. Ось, і те, як із цим матеріалом оцифрованим працюють зараз звукорежисери. Є чудовий проєкт, який називається «Амнезія», і де автори намагаються, на відміну від багатьох колег, не вдати, що Радянського Союзу ніколи не існувало, і що українська культура розвивалася незалежно, і показати оцих 3-4 діячів, які дійсно примудрилися вдатися у повний ескапізм, та, і створювати свою продукцію, яка йшла в розріз, чи просто паралельно із радянською культурою. Ні. «Амнезія» показує, яким саме був повсякденний побут, може, за фактологією, українських митців 50-х, 60-х, 70-х. Показує, як створювалися перші українські рейв-вечірки, показує, як створювався український андеграунд кожної з відповідних епох, і показує ті місця, з яких ми могли б утворити, з яких ми могли б, даруйте за таке вульгарне слово, потягнути свою ностальгію і культивувати її подальше. Ось, і як показує досвід Катеринки, багато хто з наших глядачів відчуває у собі цю потребу і просто не знали, знаєте, як досить часто пишуть у коментарях до відео, які YouTube видає у рекомендаціях, я не знав, що мені це було потрібно о 3-й вночі. От буквально те саме нам пишуть під час таких трансляцій. Тобто люди просто занурюються у незнайоме для себе музичне середовище, а потім усвідомлюють, що це музичне середовище буквально те, що їм треба. І такий спосіб трансляції стрімів, тим паче, що багато з таких треків, на щастя, на наше щастя, не обладаються ліцензією, адже в Радянському Союзі, як ми добре пам'ятаємо, ліцензії не було, усе було спільне. Ось, ці треки також чудово підлягають для подальшої обробки, для подальшого реміксу. Зокрема, гурт «Каса Україна» досить цікаво працює із переобробкою, переосмисленням українських народних пісень, записаних у 20-му сторіччі. Також, до речі, от якщо ми згадуємо про ностальгію загалом, а не лише ностальгію внутрішньої української культури, то тут я не можу не згадати про існування гурту «Цвинтар», які взяли на себе естетику американських вестернів, естетику американського темного кантрі, і уявили, а як би кантрі звучало, якби ковбої мешкали в Україні. Ну, або не ковбої, а просто сумні американці, які п'ють віскі у пабах на призаході, наприклад. Ось, і це просто шалено успішний приклад того, як можна зіграти на цій ностальгії за часами, які ніхто з цільової аудиторії не переживав, тобто взагалі ніхто. І при цьому естетика виглядатиме знайомо, і при цьому естетика буде апропрійована до місцевої культури. Якщо ви не слухали гурт «Цвинтар», я вам страшенно раджу їх забити у пошуковій системі, подивитися хоча б один кліп, послухати хоча б одну пісню, тому що це от саме те, що ви уявляєте при поразі українського дарк-кантрі.
Ось, тому загалом ідея зрозуміла. Те саме стосується української літератури, де вже зараз починають з'являтися реміністанції на творчість вісімдесятників, так, на Прохаська, на Андруховича, на Зимушку, хоча він нам більше належить до культури 90-х. Але з літературою у нас завжди все було більш-менш ок, і це та частина української культури, де не менше фінансування, але при цьому найбільше ідентична така свідомість і, так би мовити, найменшій кількості потенційної аудиторії доводиться пояснювати, чому не варто співпрацювати із культурними кодами, запозиченими в країни-окупанта. Ось, ну, принаймні, абсолютно нульові продажі Пілєвіна і максимально успішні продажі Жадана це показують наочно. Ось, але якщо йдеться про роботу державних культурних інституцій, то тут усе складніше, адже, як ми знаємо, український інститут культури, український культурний фонд має лише функцію дотації, лише функцію спонсування. Він не може заборонити нікому. А заїхати забороняє нас СБУ, а забороняє СБУ лише у тих випадках, коли доведена просто пряму співпрацю з там окупаційною владою Криму чи з іншими представниками Російської Федерації, які аж надто сильно порушили закон. А якщо йдеться про звичайні російські гурти, чи тим паче опозиційні російські гурти, які не встигли зламатися на темі Криму, чи просто не висловлювалися на тему Криму, чи навіть визнають Крим українським, але тим не менш є людьми, які сплачують податки в російську систему, то тут заборонити їх неможливо і забороняти їх ніхто не буде. Тому тут йдеться про, як то кажуть, метод підтримки замість методу кнута. Ми не можемо просто не дозволяти громадянам відвідувати концерти, якщо вони уявлятимуть це як утиск власних прав і, відповідно, розповідатимуть вчергове про те, яка Україна тоталітарна держава. Найбільш актуальним підходом є те, про що писав Олександр Михайлів у себе, коли я не помиляюся у книзі «Я вмішаю твою кров» із Вугільним про дослідження українського Донбасу, а саме про те, що на території будь-якої української області, української історичної землі працюють фестивалі. Прекрасно працюють фестивалі, зокрема фестивалі з безоплатним входом. Зокрема фестивалі, куди привозять гедлайнерів, яких чули навіть якщо там надто слухають українську музику. На кшталт, ну звісно ж, зараз ЗОП-анельзі вже більш політично ангажована структура, ніж музична гурта, але все ж таки там. У нас не можуть бути воплі від оплясова, у нас це можуть бути згадані вже мертві півані та інші гурти, які більш-менш були відомі на 90-х. Ось, і саме дотаціями фестивалів, саме дотаціями і створенням вигідних умов для концертних майданчиків і для артистів, які будуть готові відродити свою кар'єру та виступити для аудиторії, яка їм годиться у діти. Саме таким способом ми могли би теоретично, якби ми поставили собі за мету створити саме український наратив ностальгії, ми могли би підтримати цей процес. Ну, звісно ж, ніхто не братиме за мету саме створення такого дуже нішового продукту державним коштом, враховуючи, що, знову ж таки, Український культурний фонд зараз скорочує фінансування за дуже багатьма статтями. Тому це розмова виключно теоретична, але якби ми задалися такою метою, так само як і з популяризацією української книги, і з популяризацією українського кіно, найкраще, що може зробити держава, це створення вигідних умов для прокатчиків, створення вигідних умов для артистів і, по суті, послаблена оренда для приміщень та, може, підтримка рекламної інтеграції за рахунок державних телеканалів, за рахунок бордів, etc. Я не дуже знаю, чи за нашим з вами форматом ми можемо поспілкуватися, чи ви можете поставити мені запитання. Зараз я вимкну звук
на своєму ноутбуці і сподіваюся, що мені у чаті про це повідомлять.